круглий стіл на тему законодавчої ініціативи у сфері охорони здоров'я «Ключ до побудови нової національної системи охорони здоров'я України» провів у Тернополі Комітет Верховної Ради України з питань охорони здоров'я. Захід відбувся за ініціативи Тернопільської облдержадміністрації. З подробицями Наталія Михралєєва. Керівники області та медична спільнота обговорили низку законодавчих ініціатив, що стосуються питань реформування медичної галузі. Спільно визначили проблеми, що гальмують розвиток охорони здоров'я в країні і області, зокрема. Особливу увагу приділили законопроектам про лікарські засоби, засади державної політики в охороні здоров'я, реорганізацію медичного обслуговування населення. Вносячи слушні зауваження та пропозиції до законопроєктів, учасники круглого столу були одностайні в тому, аби документи якомога швидше були подані на розгляд парламенту і затверджені. А відтак медична реформа набрала обертів в реальному житті. Сьогодні з громадою, медичною громадою Тернопільщини ми обговорювали ці закони і, власне, виявили для себе такі цікаві несподіванки. Наприклад, виявили, що деякі начальники медичних управлінь, от є така книжечка, називається «Про реформу охорони здоров'я України». Це матеріали парламентських слухань, які були проведені комітетом в минулому році, які абсолютно чітко визначають вектор розвитку, стратегію змін тих, які ми плануємо зробити в охороні здоров'я. На двох сторінках написані ті кроки, які, власне, ми будемо робити і для того, щоб зменшити ціни на ліки, тут написано референтні ціни або порівняльні ціни. Як тільки Кабінет міністрів їх затвердить, відповідно, не зможе держава закуповувати дорожче, ніж референтна ціна. От дві сторінки конкретних абсолютно кроків, а потім відповідальність на цій сторінці, відповідальність комітету, яку взяв на себе з переліком тих законів, які ми маємо підготувати. Виявилось, що начальники деяких департаментів взагалі не знають, що є такий документ, глобальний документ, як рішення парламентських слухань, які є обов'язковими для виконання виконавчою владою. Тому ми вважаємо, що дуже важливо проводити виїзні засідання, тому що не всі завжди своєчасно справляються з домашнім завданням, навіть в управлінському блоку. Комітет Верховної Ради України з питань охорони здоров'я провів своє виїзне засідання саме на Тернопільщині не випадково. Можновладців цікавили проблеми, з якими стикаються наші медпрацівники в процесі децентралізації, яка, за їх словами, найефективніше проводиться на Тернопіллі. Голова облдержадміністрації Степан Барна, зокрема, зазначив, що подальший розвиток медицини в області вбачає у фінансуванні перш за все третинного рівня. Народний же депутат України Олег Мусій роз'яснив важливі моменти законопроекту про реорганізацію медичного обслуговування населення. Ми комітетом з питань охорони здоров'я опрацювали базових, фундаментальних в розвиток оцих парламентських слухань і рекомендацій, які є юридичним документом, які затверджені голосуванням у Верховній Раді, 7 базових законопроєктів, які формують нову національну систему охорони здоров'я відповідно до концепції побудови нової цієї системи охорони здоров'я. 3 законопроекти ми якраз відізвали 2 тижні тому спеціально для того, щоб послухати ще раз, відшліфувати, послухати регіони. Аналогічні виїзні засідання планують провести і в інших областях, аби почути думку більшості медпрацівників країни.